Знаєте, останнім часом, знову ж таки, Саакашвілі був в Києві. Да? Я хочу всім телеглядачам нагадати, що це є губернатор Одещини, Одеської області. На жаль, він постійно, на мій погляд, перебуває у Києві. Або на ток-шоу, або на якихось форумах, або ще десь. Я бажав би все-таки пану Саакашвілі більш займатися Одеською областю, оскільки безлад, який коїться зараз в Одеській області, він досі не припинений. У пана Саакашвілі є свій прокурор, свій міліціонер, свої люди всюди. Йому дали призначити всіх своїх абсолютно людей. То чому, вибачте, за доволі тривалий час жодної посадової, високопосадової особи в Одесі не було заарештовано, не було проведено якихось радикальних заходів? Знаєте, в нашій країні кожна людина, і в тому числі губернатор Одеської області чи іншого регіону, має право займатися боротьбою з корупцією, має право когось викривати. Але я так думаю, що треба нам займатися кожному своєю роботою. І якби пан Саакашвілі хотів бути антикорупційним прокурором або керівником Національного антикорупційного бюро, я думаю, що у нього були б дуже великі шанси. І тоді його розслідування гучні, його інформація мала б якийсь, знаєте, вагу якусь. А зараз це виглядає виключно як якийсь антипіар, якраз приурочений до річниці роботи уряду. Тому я б, власне, радив би нашим громадянам, парламенту і всім нашим людям, власне, не вестись, скажімо так, на такі провокації і, власне, вислухати позицію, звіт уряду за тиждень, прийняти адекватні висновки.